Про майбутнє України та її сьогодення до Полтави зі своєю лекцією завітав відомий викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, член Національної ради реформ, громадський діяч Валерій Пекар. Поділитися власними думками та поглядами він погодився на запрошення Української академії лідерства. Зараз є провідним спеціалістом. Він багато працює, багато викладає, і ми вважаємо, що це дуже хороша можливість, щоб він виступив тут. Свою розповідь Валерій Пекар розпочав із історії, зокрема, згадав про етапи розвитку світу. Середньовіччя, воно для якихось країн закінчилося. Наприклад, Франція була в середньовіччі дуже давно, правда? А для яких країн не закінчилося, правда? Наприклад, Марокко живе в середньовіччі дотепер. Або Саудівська Аравія. А де є Україна на цій такій карті розвитку світу? Україна загалом значною мірою середньовічна країна, але дуже сильно хоче в сучасність. Аби Україні якомога скоріше наблизитися до сучасності та відійти від так званих середніх віків, необхідно, каже Валерій Пекар, три складові: кардинальні реформи, боротьба з корупцією, міжнародна суб'єктність та розвиток культури і науки. Взагалі я підтримую те, як він говорить про навчання, про розвиток людини, що людина не має позупинятися, що вона має завжди йти вперед і пристосовуватися, вчитися. Це вже не перший подібний освітній проєкт Української академії лідерства для Полтави. На початку квітня у нашому місті з лекцією побував відомий український історик Ярослав Грицак.